Погляньте, який гарний смугастик. Дуже смачна запіканка з нотками осені. Всі складові доступні і приготувати дуже легко. Для початку 600 грамів гарбуза треба очистити, нарізати на шматочки і протушкувати до м'якості або запекти в духовці. Для білого шару змішую 360 грамів сиру, 2 яйця, 100 мл кефіру, 80 грамів цукру, ванілін і 3 столові ложки борошна. Перебиваю масу занурювальним блендером, додаю 1 столову ложку маку та перемішую. Для помаранчевого шару до гарбуза додаю 60 грамів цукру, цедру з 1 лимону, 2 яйця. Перебиваю все блендером, додаю 4 столові ложки борошна і знову перемішую. Дно форми для випікання я застелила пергаментом, а стінки змастила вершковим маслом. Викладаю шарами по черзі червону та білу масу, формуючи таким чином запіканку. І в результаті вийде той самий смугастик. Запікаю 40 хвилин при 180 градусах у попередньо розігрітій духовці. Перед запіканням ось так розрівнюю, а нарізати краще тоді, коли запіканка повністю охолоне. З цією кількістю цукру запіканка виходить не дуже солодкою.